вирватись з наркотичного полону. Як показує практика, так званий став можна придбати навіть серед білого дня в будь-якому районі міста. Місто Кривий Ріг утримує лідерство за кількістю наркозалежних в області. Дачні війни. В фіктивному цьому ставі власть в садовому товаристві приналежить уже не общому собранню, а приналежить кучці людей. Скандал з перерозподілом керівних повноважень розгорівся в садовому товаристві «Мрія». Кіношкола для особливих дітей. Ця школа може стати такою хорошою стартовою площадкою для того, щоб воплотити їх мечти в життя. У навчально-реабілітаційному центрі «Сузір'я» відкрилась перша в Україні кіношкола для дітей з вадами слуху.